філія національної суспільної телерадіокомпанії України. Хмельницька регіональна дирекція Поділля Центр вітає вас на битві шкіл. Ми знаходимось у навчально-виховному комплексі номер 10 у місті Хмельницькій, за що щиро дякуємо директору Грищуку Віктору Дмитровичу. Також дякуємо директору департаменту освіти і науки Миколаєву Роману Дмитровичу та методисту науково-методичного центру Лєпіховій Наталії Вікторівні. До речі, вона є автором запитань, які прозвучать сьогодні. І сьогодні ви бачите в нас учасники, школярі 10-х, 11-х класів. Ми вже знімали битву шкіл, фінал битви шкіл із учасниками 6-х, 7-х класів, 8-х, 9-х класів. І сьогодні фінал старшокласників. Вони змагалися, починаючи від 7 грудня, від Дня місцевого самоврядування, за право вийти сюди і отримати головний приз. Вони змагалися у квестах, вікторинах та брейнрингах, які називаються «Моя позиція». Автором та ідейним натхненником цієї події є керуючий справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлія Сергіївна. Запрошуємо її до мікрофона. Шановні представники територіальної громади міста, майбутня українська влада, я щиро вітаю вас сьогодні на першій півфінальній інтелектуальній грі формації битви шкіл, грі, в якій змагаються команди 10-11 класів, грі, за результатом якої переможець отримує ексклюзивний кубок від Хмельницької міської ради та сертифікат на поїздку в місто Київ на екскурсію Верховною Радою України. Тому, команди, зосередьтеся, вболівальники, активуйтеся, і ми розпочинаємо гру. Дякуємо вам. І давайте познайомимося із нашими командами. Отже, команда навчально-виховного комплексу номер 4 «Екстемпоре», директор Тарабан Андрій Анатолійович. Ось вони! Що за цікава така назва «Екстемпоре»? Що вона означає? У нас блискавичний розум, а «Екстемпоре» з латинською перекладається як «блискавичні та миттєві». Кому хочете подякувати за підготовку до битви шкіл? Ми хочемо подякувати адміністрації школи на чолі з директором, вчителем історії Тарабаном Андрієм Анатолійовичем, також вчителям історії Валентині Васильівні та Рені Олексіївні. Прекрасно. У вас є девіз, правда? Давайте ми його послухаємо. Живи, учись, перемагай, нові вершини здобувай! Прекрасно, група підтримки! Підтримуйте свою команду! А ми переходимо до наступної команди. Це команда загальноосвітньої школи номер 18 «Нащадки Богдана». Ваш девіз, команда? Честь, гідність, справедливість. Прекрасно. Кому дякуєте за підготовку у битві шкіл? Ми дякуємо дирекції школи, адміністрації ЗОШ номер 18, а особливо вчителю історії Бубину Сергію Вікторовичу, педагогу-організатору Апетику Валерію Михайловичу та вчителю справознавства та історії України Гуменюк Оксані Миколаївні. Гуменюк Оксані Миколаївні. Величезна подяка від учнів, нащадків Богдана. Оплески! Переходимо до загальноосвітньої школи номер 1 «Патріоти». От подивіться, яка активна школа. Вони вже виривають мікрофон з моїх рук. Я пропоную всім іншим учасникам
вчитися у школи патріоти. Чому саме патріоти? Тому що ми живемо з Україною в серці. Всім привіт! Мене звати Хлавчук Єлизавета, і я капітан команди, яка називається «Патріоти». Сьогодні ми представляємо першу школу. Перш за все, ми хочемо подякувати нашому директору Кіщук Алі Йосипівні, Дашкевич Майі Вікторівні, а також нашій чарівній вчительці з правознавства Людмилі Станіславівні. Отже, ми бажаємо всім удачі, а нам перемоги! Удачі та перемоги! Патріоти! Директор школи Кіящук Алла Йосипівна. Давайте послухаємо ваш девіз. Девіз патріотів звучить саме так. Через землі до зірок! І ще одна четверта команда. Команда загальноосвітньої школи номер 22. Народжені перемагати! Директор школи Загородня Юлія Володимирівна. Команда, ваш девіз? Амас Вікторія Цура. Це латиною, а що це означає? Перемога любить старанність. Перемога любить старанність. Кому хочете подякувати за підготовку до гри? Адміністрації школи і нашому керівнику Кравченко Світлані Миколаївні, яка викладає право та історію. Прекрасна група підтримки. І я думаю, що зараз ми всі розпочнемо перший раунд. Скажемо всі разом. Слава Україні! Я вам нагадую умови участі в першому раунді. Я задаю запитання. Для того, щоб мати право відповісти на моє запитання, вся команда має підняти прямі руки догори. І тоді наші секунданти дають вам мікрофончики, і ви можете відповідати. Зрозуміли? Хто відповів правильно, той садить одного свого гравця до глядацької зали. І таким чином в нашому рейтинговому першому раунді ми визначаємо ту команду, яка буде брати участь у фінальному раунді за столами. Отже, давайте спробуємо. Перше запитання першого раунду. Запитання від команд. Чи є фальшстарт? Фальшстарту немає в першому раунді. Поїхали. Скільки депутатів входить до Хмельницької міської ради? ЗОШ номер 18, команди «Нащадки Богдана». Відповідає Лагутіна Валерія. 42 депутати. Правильно. Сідайте, будь ласка. Це правильна відповідь. Як називається ще питання не зачитане, але вони вже знають відповідь. Добре. Як називається сільська громада, яка об'єднувала жителів сіл, мала землю в своїй власності, представляла своїх членів у відносинах з іншими громадами, феодалами та владою в часи Київської Русі? ЗОШ номер 18, команда «Нащадки Богдана». Відповідає Ковальська Ірина. Ми вважаємо, що це віче. Віче. Ні, неправильна відповідь. Вона називається курень або повід. Ні. НВК номер 4 відповідає Возденецького Олександра. Верв. Верв. Це правильна відповідь. Один гравець НВК номер 4 сідає до глядацької зали. Назвіть посадову особу місцевого самоврядування у селі або селищі, які разом з іншими населеними пунктами добровільно об'єднуються в одну територіальну громаду. Команда «Нащадки Богдана». Відповідає Кошельник Микола. На нашу думку, це сільська рада. Ні. Відповідає команда.
команда патріоти школи номер 1, на нашу думку, це певні сільські спільноти. Ні. Назвіть посадову особу місцевого самоврядування у селі або селищі. Вже в нас є. Будь ласка, відповідайте. НВК номер 4, екстемпори, відповідає. Це сільський голова або голова територіальної громади. Ні. Це секретар? Ні. Назвіть посадову особу місцевого самоврядування у селі або селищі, яка очолює село або селище, які об'єдналися в одну територіальну громаду. Староста. Староста, правильна відповідь. Один гравець сідає. Як називається форма публічної влади, що реалізується територіальними колективами і сформованими ними органами? Час. Патріоти. Це місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування, правильно. Назвіть органи місцевого самоврядування, що здійснюють владу на рівні області або району. Час. Команда «Нащадки Богдана», ЗОШ номер 18, відповідає «Вармінський Богдан». На нашу думку, це районна рада. Неповна відповідь. На нашу відповідає команда патріоти, школа номер 1. На нашу думку, це депутати районної ради. Або просто ради. Депутати ради. Два варіанти в нас є. Слухайте ще раз. Хто був перший з цих команд? Будь ласка. НВК номер 4 відповідає Міхалець Андрій. Це облдержадміністрація. Ні, відповідь була правильна, але не повна. Неуважно слухали запитання. Це депутати обласної районної ради. Обласні або районні ради. Правильно, сідайте. Обласна та районна рада не утворюють власних виконавчих органів, а відповідні повноваження делегують кому? ЗОШ номер 18, команда «Нащадки Богдана», відповідає Лагутіна Валерія. Ми вважаємо, що це голові цієї ради. Ні. Обласна та районна рада не утворюють власних виконавчих органів, а відповідні повноваження делегують кому? Виконавчим комітетам. Ні. На нашу думку, президенту. Ні. Обласна та районна рада не утворюють власних виконавчих органів, а відповідні повноваження делегують кому? НВК номер 4 відповідає Міхалець Андрій. Міській раді. Ні. Команда ЗШ номер 1, ми вважаємо, що це міському голові. Ні. Будь ласка. Місцевим органам самоврядування? Так, запитуємося в глядацької зали. Обласна та районна рада не утворюють власних виконавчих органів, а відповідні повноваження делегують кому? Обласній, районній, державній адміністрації. Ніхто не знав цього? Первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень є. Назвіть. Час.
Команда ЗОШ номер 18 «Нащадки Богдана» відповідає Гначук Аліна. Ми вважаємо, що це народ. Вуще. А в нас була така сама відповідь. Тобто нема версії. Це громада вузька, якась спеціалізація громади, за яку відповідає певна адміністрація. Тобто громада. Первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень є... Віче. Віче, ні. Будь ласка. ЗОШ номер 18 «Нащадки Богдана» відповідає Лагутіна Валерія. Ми вважаємо, що це територіальна громада. Територіальна громада. Ви казали інше. Дякуємо. До якого часу збирали віче у часи Київської Русі? До якого часу? Можливо, до 19 століття? Ні. До 13 століття? До кінця 13 століття я зараховую цю відповідь. Продовжуємо. Які міста України першими отримали Магдебурзьке право? В якому році? Першим це було місто Львів у 1556 році, згодом це був Кам'янець, після Кам'янця був Київ. Неправильна відповідь. Так, команда «Нащадки Богдана» ЗОШ номер 18 імені В'ячеслава Чорновола відповідає Лагутіна Валерія. Першим отримало Магдебурзьке право місто Сянок, здається, у 1391 році. Ні, неправильна відповідь. Загальноосвітня школа номер 22, команда НАТО «Свінцери». Це було місто Сянок, і воно його отримало в 1342 році. Не Сянок. Неправильна відповідь. Ще раніше. Які міста України першими отримали Магдебурзьке право? Львів і Сянок. Ні. Тоді Київ. Ні. Якщо які міста, то це були міста Західної України, і це сталося на початку 14 століття. Ще назвіть ці міста, будь ласка, і ми вам зарахуємо. Сянок, Львів, Кам'янець-Подільський, і Проскурів пізніше, і Київ. Ну, це вже центральний Київ. А взагалі це Західна Україна. Не можу зарахувати вашу відповідь. Будь ласка. Будь ласка. Ми вважаємо, що це Сянок, Львів та Хмельницький. Хто в залі знає правильну відповідь? Будь ласка. Дійсно, міста Західної України Хуст, Вишкове, Тячів, 1329 рік. В якому році Кам'янець-Подільський отримав Магдебурзьке право? Це було в 1556 році. Ні. ЗОШ номер 18 відповідає команди «Нащадки Богдана». Відповідає Лагутіна Валерія. Ми вважаємо, що це 1546 рік. Неправильно. 1496. Ні. Ну, в залі знають вже нарешті? Теж ні. Будь ласка. Ні. Будь ласка. Відповідає голуб Ольга. Це 1341. 74-й рік. Так, зараз
два питання вже не взяти. Найстарішим вищим навчальним закладом Східної Європи вважається... Академія Острозького. Ні. Команда ЗОШ номер 18, команда нащадки Богдана, відповідає Кошельник Микола. На нашу думку, це Києво-Могилянська академія. Києво-Могилянська академія, правильна відповідь. І познайомтесь, будь ласка, із командою, яка візьме участь у фінальному раунді. В нас 4-5 гравців, 5 гравців, 3 і 1. В принципі, рейтинг вже готовий, ми вже його бачимо, так? Ми можемо вже запросити за наші столи команди, які наліковують 5 осіб, і почати другий раунд. В четвертому раунді грає в нас команда переможця першого раунду. Це нащадки Богдана, загальноосвітня школа номер 18. І в третьому раунді грає команда загальноосвітньої школи номер 22 «Народжені перемагати». Ми розпочинаємо другий раунд битви шкіл. Участь беруть команда навчально-виховного комплексу номер 4 «Екстемпоре», а також команда загальноосвітньої школи номер 1 «Патріоти». Перше запитання другого раунду. Рахунок 0-0. Вольтер сказав, що свобода полягає в тому, щоб залежати лише від чого час. Тримаємо кнопку. Будь ласка. Доброго дня. Сьогодні буде відповідати перша школа. Наша команда називається «Ми патріоти». Ми гадаємо, що залежить від закону і моралі. Закону в більшості. Від закону. Це правильна відповідь. Рахунок 1-0. Завершить фразу Віктора Гюго. Право – це все те, що істинне та три крапки. Час. Завершить фразу Віктора Гюго. Право – це все те, що є істинне та три крапки. Відповідає команда «Патріоти», і ми вважаємо, що відповідь правдива. Правдиве – ні. Команда НВК-4 відповідає «Голуб Ольга». Справедливе. І це правильна відповідь. Наступне запитання. У Шрі-Ланці він називається асамблеєю, в Ісландії називається альтингом, в Норвегії – стортингом, в Ірані – меджлісом. А як він називається в Україні? Час. Відповідає команда «Патріоти», і ми вважаємо, що правильна відповідь – парламент. Парламент, правильно! Знання закону не в тому, щоб знати його слова, а в тому, три крапки, в чому ж полягає знання закону, на думку давніх латинян. Час. Команда НВК-4 відповідає «Голуб Ольга». Дотримуватись. Ні. Щоб ними користуватися. Ні. Щоб дотримуватися цих правил? Ні, щойно це було.
Знання закону не в тому, щоб знати його слова, а в тому... НВК 4 відповідає Міхалець Андрій. Щоб їх виконувати. Ні. Перша школа, щоб не порушувати їх. Ні, продовжуємо. Знання закону не в тому, щоб знати його слова, а в тому, щоб розуміти. Що вони означають? Зміст цих слів. Розуміти їх зміст, правильно. Рахунок 3-1. Патріоти вириваються вперед. Не згласьте, будь ласка. Просять не зглазити. Засновником молодіжних та дитячих громадських організацій можуть бути громадяни, починаючи з такого віку. Назвіть цей вік, будь ласка. Час. Час пішов. Фальштарт. НВК 4 відповідає Міхалець Андрій. З 18 років. Неправильно. Раз. Перша школа відповідає з 15 років. З 15 років. Правильна відповідь. Участь яких країн передбачають зустрічі у нормандському форматі? Час. НВК 4 відповідає Міхалець Андрій. Участь країн нормандської четвірки. Назвіть їх, будь ласка. Німеччина, Франція, Україна і Росія. Цілком правильна відповідь. Які питання вирішуються виключно всеукраїнським референдумом? Час. НВК 4 відповідає Голуб Ольга. Територіальний устрій. Цілісність. Територіальна цілісність. Правильна відповідь. А які питання не можуть виноситись на всеукраїнський референдум? Час. НВК 4 відповідає Міхалець Андрій. На всеукраїнський референдум не виносяться питання, які стосуються слідства та прокуратури. Це амністія. Також питання, які стосуються організації та охорони безпеки, а також питання прийняття або звільнення з посади чиновників адміністрації президента або Кабінету міністрів України. Бюджету, а також і оподаткування. Бюджету та оподаткування. Вже повна відповідь. Ви вважаєте, що був фальстарт? Секунданти, був фальстарт? Значить, ми звертаємось не до глядацької зали, а до найавторитетнішої особи тут. Юлія Сергіївна, був фальстарт? Фальстарту не було. Вибачайте, я теж так вважаю, тому що вони просто скоріше вас натискали кнопочку. Рахунок 4-4. Цей район Києва був названий на честь селища, де зупинялися посли та купці і посилали у княже місто дари. Час. Дарниця. Дарниця – це правильна відповідь. З рахунком 5-4. Справедливо перемагає команда «Патріоти» загальноосвітня школа номер 1.
Ми розпочинаємо третій раунд битви шкіл. Участь беруть переможці другого раунду. Команда «Патріоти» загальноосвітня школа номер один. А також команда загальноосвітньої школи номер 22 «Народжені перемагати». Ще одне прислів'я говорить: і той злодій хто? Три крапки. Хто ж вважається злодієм згідно з цим прислів'ям? Час. Відповідає команда школа номер 22. Не відповідає команда, тому що ви натисли і відпустили кнопку. Кнопку треба тримати. Ще раз вам нагадую, будь ласка. Хто не знає закону? Ні, неправильно. Той, хто не краде. Неправильно, одна версія. Відпускайте, будь ласка, час пішов. І той злодій, хто? Будь ласка. Хто не краде. Ні, відпускайте. Дайте задам запитання, трішечки вам допоможе додаткова інформація. І той злодій, хто знав та... Завершить прислів'я, будь ласка. Та все одно зробив, так? Ні. Та не сказав, не сказав. Не сказав. Та не сказав. Не сказав. Не сказав. Я тримаю. І змовчав правильну відповідь. Спасибо, спасибо, спасибо. Рахунок 1-0. Назвіть орган виконавчої влади у Європейському Союзі. Час. Перша школа – асамблея. Ні. Школа номер 22, команда НАТО «Свінцери». Ми вважаємо, що це Рада Європи. Ні. Назвіть орган виконавчої влади у Європейському Союзі. Школа номер 22, команда НАТО «Свінцере». Ми вважаємо, що це парламент. Неправильно. Підказка обом командам. Відповідь складається із двох слів, верніше одного двоскладового слова. І перше – це євро. З Євросоюзу, Європарламент. Одну відповідь, будь ласка. Європарламент. Ні. Час вийшов, у вас немає версії. Версія в залі. Ніхто не хоче ручку та блокнот від Хмельницької міської ради. Будь ласка. Єврокомісія. Залишу собі. Добре. Є, да? Є знавець. Виходь до нас сюди, будь ласка. Блокнот від Хмельницької міської ради і ручка. Ми розіграємо 2 бали. Ця держава, член ЄС, має найменші збройні сили в Європейському Союзі. Чисельність регулярної армії цієї країни складає 900 осіб. Про яку країну йдеться? Час. Все, нажимайся. Не нажимався, вибачай. Бачив. Так, ви тисли, не натискалася, потім почала натискатись. Пишемо відповіді на папірцях тоді. Ну що робити? Які ви мали підготувати? Можна
Будь ласка. Ватикан неправильно. Люксембург, правильна відповідь. Ми продовжуємо. У який термін і ким призначаються позачергові вибори до Верховної Ради України? Час. Відповідає команда «Патріоти». На нашу думку, призначається президентом України і в термін до 60 днів з дня постанови про розпуск ВР. Верховної Ради. Верховної Ради. Це правильна відповідь. Рахунок 2-2. Опишіть процедуру прийняття присяги перед вступом до посади народного депутата України. Час. Відповідає команда «Патріоти». Процедура вступу така, що найстарший за віком депутат зачитує присягу і тоді вступає надії на свої, приходять нові депутати. І в додати тоді всі депутати підписуються, скріплюють і так присяга. Як ви вмієте всією командою правильно відповідати? Назвіть кількість суддів Конституційного суду України. Хто формує склад Конституційного суду України? Час. Кількість суддів 18, їх формує Верховна Рада України, зі суддів та президент, від кожного по 6 членів. Правильно! Цицерон говорив, щоб стати абсолютно вільними, ми повинні стати рабами. Чого? Час. Рабами закону. Закону, правильно. У якому випадку на Запорізькій Січі могли закопати в одній ямі живого і мертвого? Час. Ми нажали перші. Пишемо відповідь на аркушах паперу. Ні! Давайте. Можна розказати. Так. Ми вже готові оголосити відповідь. Будь ласка. Так, обидві команди правильно відповіли на запитання. У випадку, коли один козак вбиває свого побратима. Його визнають винним, звичайно. Їх обох ховають в одній могилі. Це правильна відповідь. І ми зараховуємо обидві відповіді. Рахунок стоє 5-4. Але якось от перемога, да, получається якась непевна. Певна. Ми швидше відповіли на це питання, думаю, хоча б півтора. Юлія Сергіївна, ми зараховуємо перемогу чи продовжуємо грати? Перемога! Отже, команда «Патріоти» Загальноосвітня школа номер 1 перемагає в третьому раунді. Кожному з вас подарунок від страхової компанії ПЗУ. Тримайте, будь ласка. Ми нажали першу кнопку, тому давайте хоча б одне запитання, щоб якщо вони праві, то тоді вони виграють. Ми нажали першу кнопку. Вибачте, будь ласка. Ми звертаємось до Юлії Сергіївни. Що ми робимо в даному випадку? Будь ласка, ваше останнє слово.
Давайте ми з вами дивимося так. У нас зараз рахунок 4-5. Ми або там граємо два запитання, тому що ми ж з вами розуміємо, якщо ця команда зараз дає бал, у нас буде 5-5. Тоді у нас два запитання. А в чому сенс? Вибачте, але вони нас крали один бал попередній. Яким чином крали? Безпідставні обвинувачення.